Радіо UA Чикаго. І так, друзі, Радіо UA Чикаго знову в ефірі. З нами на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер та, як на нього кажуть, інтелектуал. Пане Ігор, дякуємо, що доєдналися сьогодні до нас. Тема важка, тема важлива. Поговоримо про податки. В Америці, ви знаєте, податки – це те, що не уникнути. Можна якось, можливо, побавитися зі смертю, відтермінувати її, але з податками так не пройде. Вони тебе обов'язково знайдуть, служба IRS тебе знайде і дістане навіть з того світу. В Україні от Рада проголосувала за підвищення податків. Це, власне, і було тим, що наштовхнуло мене на цю тему. І сподіваюся, ви зможете її підтримати. Про що йде мова? Йдеться про історичне велике збільшення податків на 58 мільярдів гривень вже в цьому році і на 137 мільярдів гривень в наступному році. От у нас є візуал, можемо навіть його подивитися. За проголосувало 241 народний депутат, народний обранець. Детальніше це підвищення військового збору з 1,5 до 5%, збільшення податків на першу, другу групу ФОП, авансові внески на АЗС, 1% на всі ФОПи третьої групи, 25% прибутку на фінустанови, помісячна звітність ПДФО і 50% податок на прибуток банків у 2024 році. Власне, знову ж таки, це було голосування лише в першому читанні, ще має бути друге читання, і тоді лише закон буде вважатися проголосований в цілому. Ваше ставлення до цієї ініціативи? Ставлення неоднозначне. Я думаю, в жодної країні світу ніколи не приймуть на ура підвищення податків. І тим паче під час війни, яка у нас зараз триває, і кінця краю її не видно. З одного боку, потрібно закривати діру в бюджеті, тому що терпіння наших друзів Західної коаліції в можливостях їхніх американців та Європи закрити наш бюджет, воно, мабуть, не безкінечне, і воно, мабуть, таке, що вони хочуть від нас якихось кроків. Міжнародний валютний фонд, здається, поставив умову підняття податків. Підняття податків з точки зору Міжнародного валютного фонду потрібно, тому що Міжнародний валютний фонд, наскільки я розумію, не розумію, що у нас є така, чому у нас є така податкова вольниця, податковий офшор, всенародний, який називається фізична особа-підприємець. Тобто люди, які, я теж ним був, я ним до сих пір є. І я просто знаю, що деякі європейці просто не розуміють, як таке може бути, що мільйони гривень отримують люди, які платять за це там, ну, скільки, 5%, здається, так? І зараз ще з відсоток, ще третій групі додадуть. Це нікому не зрозуміло. Відповідно, я не знаю, як повернеться вся ця історія. Не зрозуміло, що можуть забрати прибуток у банків, хоча банки, мабуть, коли почують мене, скажуть, що я ніби м'ясо не розумію в банківській сфері, і це правда. Але я не знаю. Що означає бронювання? Наскільки я зрозумів, це тепер фірми зможуть бронювати своїх співробітників шляхом регулярної виплати зарплат цих робітників. Але з іншого боку, мобілізація то потрібна. Тобто я тут не дуже розумію. Не розумію, наскільки це наповнить наш бюджет. Може, ти знаєш, скажи. Незрозуміло, при цьому, після того, як все це введуть, заднім числом було написано, тому що до 1 жовтня, звичайно, нічого не приймуть, сьогодні 18 вересня, але, ну, в другому читанні, і що підписав президент ще, але вони хочуть з 1 жовтня, щоб вже була збільшена кількість грошей. Багато що незрозуміло. Так само, як незрозуміло, чому ця історія не була прийнята одразу, скажімо, в 22-му році, миттєво. Як тільки стало зрозуміло, що ми будемо воювати, ну, хіба що тут Шмигаль проголовся і сказав, що вони збиралися закінчувати війну влітку цього року, і клянусь тобі, ніхто не знає в Україні, хто живе, як вони це планували робити, знаючи перебіг подій на фронті тисячі кілометровому від Курська до Херсонщини.
Багато питань, але диви, Рада проголосувала, це означає, що податки будуть збільшуватися. Ну, пане Ігор, дивіться, зараз дуже багато спекулюють на цьому, тому що говорять, що із зарплат вчителів, лікарів, бюджетників будуть стягувати ці всі кошти, а ті, хто і так добре жили і себе почували комфортно фінансово, так і далі будуть себе почувати, що це є несправедливо. Це вже так, всі кажуть, так, так. Всі в країнах кажуть, про лікарів, звичайно, це маячня, якась скоріше. Або російське ІПСО, або ІПСО не дуже грамотно українських людей, ну ніде ж не написано в тому хлопчику, який ти привів, що у лікарів будуть брати зарплату. Ну, це нардепка Ніна нардепка говорить про це. Так. Українська нардепка Ніна Жаніна. Брати, так, більше. Неоднозначна історія, але історія, яка очевидно, ну, ми в патовій ситуації з точки зору наповнення бюджету. Дивіться, я би хотів з вашого дозволу всім соціальним, всім, хто, так мовити, соціалці, пенсіонерам, людям, які отримують державне фінансування, там вчителі і так далі. Ми не можемо сказати, все, ви більше не отримуєте зарплати, ми все на армію витрачаємо. Це, ну, це неможливо зробити. Відповідно, треба звідки шукати кошти. Я єдине, що, на жаль, можу прогнозувати з великою ймовірністю, що ці закони, цей закон може бути таким же ж дишлом, як і багато законів, які існують в цій країні. Ну, от, наприклад, свіжий приклад сьогодні ти читав, мабуть, що «Слуга народу», на якого заведено кримінальна справа, втік з країни. Ну, це не вперше. З країни втекти неможливо. Виникає питання, як можна було цей закон обійти. От те ж саме може бути і Дмитрук втік з країни. Депутати, якого оголосили, навіть мені здається, в Інтерпол. От питання полягає в тому, чи буде працювати цей закон при нинішній владі, чи вміє вона взагалі хоч якісь закони до пуття доводити. Люди, хто пише закон, не знає, як їх обійти, це досить логічно. А ви дуже... Я не про те, що люди кажуть, що ті, хто живе багато, будуть жити багато. Ну, ти розумієш, є бізнесмени. І бізнесмени крупніші, ніж середні бізнесмени. Є навіть там декілька олігархів, у нас так званих, да? Хоча є закон проти олігархів, і, скоріш за все, олігархи, ну, вже не мають такого великого впливу, який мали раніше. Може, в тому числі, тому що війна. Не може. Вони, олігархи, перші постраждали від цієї війни, вони не знають, як розширити свій вплив, наприклад, на інформаційну політику при наявності цього злоклятого єдиного марафону. Тобто я якраз не революціонер, не треба забрати у багатих і роздати бідним, тому що, як покаже досвід, бідні і те, що їм дадуть, вони просто прогуляють, проп'ють, просто проїдять. Не в цьому питання. У нас капіталізм, мають право бути багаті люди, якщо вміють своїми мізками заробляти гроші, не обходячи при цьому закону. І отут далі є велике питання. Да? Пан Єр, але ми знаємо, що Коломойський уникнув якогось, не уникнув, а Укренерго чомусь продавало Коломойському вже під час війни електроенергію з величезним дисконтом. Ну, це ж ті самі податки виходить, да? Але тільки, ну, недоплачені в державу, тому що він купив дешево. Ну і так далі. Я не здивуюся, що виявився після прийняття цього закону, є ще можливість цих податків не платити якимось боком. Не знаю. Пане Ігор, дивіться, я ж знаходжуся за межами України і проживаю в Америці вже досить давно, і українська податкова система для мене є далекою, загальні якісь ази, може, розумію, але не є експертом. Але можу оперувати тим, що відбувається в Сполучених Штатах, і, знаєте, з історії вже є зразок того, як держава має себе поводити під час війни. Ви дуже влучно сказали, що якщо б цей закон і мали впроваджувати, це мало бути в 22-му році, а можливо навіть і в 14-му році. Ну, але так, у нас така тенденція, що все відбувається з великим запізненням. Що було в Америці? От, за там щось змінювалось. Змінювалась якась історія по ФОПам, мені здається, але чомусь змінювалось, наскільки я пам'ятаю, ну, таки я не спеціаліст, в бік збільшення можливості ФОПам оперувати грошима. І там просто був такий, ну, механізм обналічування, обнала, українською мовою навіть не перекладається, да? Цей термін, який не існує в радянському просторі. Що сказати про те, що зовсім нічого не робилося, я не можу, але просто ми дійшли до межі, коли система податкова, яка є у нас, не зможе збирати кошти і утворює величезну діру в нашому бюджеті. Я вже не кажу про війну, яку ми не можемо тягнути в принципі, бо нема жодної країни в світі, яка
може тягнути війну на своїх плечах проти країни, в якої колосальні нафтогазові прибутки. Жодної країни в світі не існує, ну, крім Америки, мабуть, може Китаю. Ну так. Зрозуміло, що гроші потрібно брати звідкись. Ми, звичайно, як українці, сподіваємося, що партнери будуть допомагати, будуть з нами до кінця, як вони обіцяють, але все ж таки надіятися потрібно лише на себе і тільки на себе. Про зразок з історії, про який я вам хотів розповісти, дивіться, в Сполучених Штатах, якщо дуже коротко, зможемо зробити екскурс, і потім я поясню, до чого я веду. У мене є деякі, знову ж таки, ілюстрації, які пояснюють, як працює взагалі американська податкова система. Вона, як не дивно, але саме виникнула у часи громадянської війни, Civil War. А пам'ятаєте, тоді був Лінкольн президент, він ще звільнив від рабства темношкірих, але не про це. Він, власне, і ввів власне, цю організацію, яка називається IRS, і яка є тою організацією, що стягує податки з американців. Тоді, на той момент, було лише 3% на income tax, тобто податок на прибуток, тим людям, які заробляли від $600 до 10 тисяч. І це було на період саме громадянської війни, щоб відновити економіку, щоб могти функціонувати і надалі. Що відбувалося далі? У 1913 році було проголосовано 16-ту поправку до Конституції, де знову ж таки ввели податки. Там же вони розбили їх, бачите, по різних таких етапах. Тих, хто заробляє. Прогресивна шкала, так звана прогресивна шкала. Збільшення доходу призводить до збільшення. Це було напередодні Першої світової війни. Під час Першої світової війни ви бачите, як люди, як збільшувалися податки для найбільшого, для тих, хто заробляє найбільше коштів. Тобто 913 рік 7%, 916 – 15%, 917 – 67%, 918 – 77%. А якщо беремо 919 рік і 924, 73% був податок. Рухаємося далі. Велика депресія. Там взагалі був прийнятий FDR – New Deal, який також, відповідно, ввів податок. І податок встановив у 1936 році для цього топ-такс власне, брекету 79%. Далі, Друга світова війна, там взагалі цікава історія, податки досягали навіть 94%. Це було в 1945 році, після Другої світової війни потрібно було відбудовувати економіку, відбудовувати все, що, власне, було зруйноване. І навіть після того, аж до 1963 року, marginal tax rate був 81-91%. Знову ж таки, це для тих, хто заробляв найбільше в державі, так звані $500 000 і вище. До чого я це все розказую і веду? В Україні ж так не працює. В Україні ми згадували кого? Вчителів, лікарів, держслужбовців. Тут ми говоримо про власників бізнесу, про тих, хто, власне, є тими, кого можна назвати найбагатшими. І в Америці, знову ж таки, їх обкладали податками, ну, максимальними. 80-90% – це щось захмарне. Це важко уявити, як можна жити при таких податках. Чи в Україні таке можливо? Чи це було би доречно, на вашу думку, от якби тих, хто почуває себе фінансово комфортно, обкласти такими податками на час війни? З тих пір пройшло дуже багато часу, і з тих пір є дуже багато можливостей у бізнесмена українського, американського, будь-якого піти зі своїм бізнесом, чи принаймні перереєструвати його в зоні, де податки мінімальні або взагалі відсутні. Такого не було під час громадянської війни, наскільки я розумію, і таке взагалі не могло бути до тих пір, поки не настала глобалізація всього світу, і світ не відкрився. І дійсно можна поїхати в будь-яку країну, в Ірландію, да, вигідно зараз кажуть, в Європі, і відкриваєш там бізнес. Потім приїжджаєш в Київ, продовжуєш працювати, в тебе британська юрисдикція, ірландська юрисдикція, де, як кажуть, британське право регулювання, британський закон дії для економічної діяльності, і це трошки інша історія. Раніше такого не було. Я не знаю, наскільки зараз можна закрутити для тих, хто є крупними бізнесменами і отримує великі кошти, наскільки для них можна закрутити, наскільки їм можна підняти оподаткування. Я цього не можу сказати. Так само, як я не можу цього сказати, верніше, відповідь однозначна, що зараз в світі будь-яка людина може приїхати з країни в країну, ну, якщо це країна диктаторська, там, на кшталт Північної Кореї, Росії, що ще, то, ну, Росія, до речі, тут ні при чому в даному питанні, яке я зараз скажу, виїхати з країни.
Тобто взяти і втекти, умовно кажучи, при не бажаючи платити великі податки. А в Швеції дуже великі податки. Багато шведських спортсменів, які отримують великі доходи, ну, вище середнього, хоча там і бізнесмени ж, мабуть, є, вони зареєстровані в інших країнах, наприклад, в Монако. Це при тому, що Швеція все дозволяє робити, і всі люди не втрачають громадянство Швеції. Я так розумію, що наші податки, ті податки, які ми зараз платимо, є з точки зору Європи не найвищими. Ну там Голландія платить більше, Швеція платить більше. Ну це я точно знаю. Це, ще, це вимога ЄС була, так, підняти ж податки? Це їхня вимога ж ЄС була підняти податки в Україні, ви ж самі говорили. Це була вимога ЄС і, по-моєму, це була вимога валютного фонду для того, щоб продовжувалася підтримка валютним фондом нашого бюджету. Я не знаю, наскільки можна підняти податки, щоб вони працювали, а не заганяли економіку в тінь. Ну, це, як тобі сказати, очевидно, закони повинні бути такі, щоб люди при цьому не йшли в тінь. Як це ризиковано, це ризиковано, але бачите, ну... Ну, наприклад, я знаю, що є в Америці закони про меценатство, да? Так. Які дозволяють перекласти на податки тягар, який ти хочеш, ну, ті кошти, які ти хочеш використати для благочинства. Саме у нас так. Такого зараз нема. Тобто людина ну, думає, ладно, окей, від податків нікуди не дінешся, оця от з 3 літр структура, про яку ти казав, працює. Відповідно, я хочу залишатися там в своєму Індіанаполісі, давай-ка я буду спонсором цієї інді-гонок, які знамениті гонки в Індіанаполісі. Почекайте, пане Юра, в Україні немає такого, що коли людина займається волонтерством, донатить кошти, вона це може списати з податків? Я такого не знаю. І, очевидно, такого немає. Я про себе знав. Ну, я, правда, був фізичною особою підприємцем. Ні, в мене була і фірма, і є до сих пір фірма на загальному оподаткуванні. Але мені здається, такого нема. Там якісь нюанси враховані, але дуже обмежені, наскільки я розумію. Ну, я читав просто про це огляд в економічній правді, чи де, про те, що в Америці, наприклад, з цим можна користуватися набагато зручніше. Саме оподаткування через ну, зменшення податкового тягару шляхом вкладання коштів ну, в щось. Ну, благочинність так звана, вона ж полягає не тільки в тому, що ти там підтримуєш хворих, чи ти підтримуєш лікарню, яка лікує важких там ракових хворих, а й будуючи стадіони, фінансуючи, не знаю, там якісь меценатські історії, називаючи це меценатством. Це ти можеш робити в тому числі за рахунок оподаткування. Наскільки в Україні бізнесмени крупного масштабу, яким зараз буде, хоча, вибач, оця шкала, яку ти назвав, в Україні ж вона зараз не буде фігурувати. Знову ж таки, ну, у нас немає, по-моєму, зараз жодної категорії, яка буде платити 60% податку, 91-40, 63-й рік. Ну, чесно кажучи, взагалі, розумієш, дивлячись на цю таблицю, я розумію, чому Америка багата країна, чому в Америці дуже розвинена інфраструктура, яка, правда, за деякими оцінками американськими дуже застаріла, наприклад, автомобільні автобани, да, хайвеї, міжштатні, інтерстейт, але вона є, тому що податки збирала країна немало, м'яко кажучи, і ці податки використовувала для блага американських громадян, платників цих податків. Невідомо, як це буде працювати. І невідомо, до речі, там же ще, здається, вони, крім того, що податки підняли, вони ще підвищили акцизи на пальне. Ну і, здається, все. Наскільки це буде ефективно з точки зору збирання коштів, я не знаю. Наскільки я орієнтуюсь, до сих пір ніхто не відзвітував про те, що у нас закриті дірки на митниці, що у нас закриті дірки там з контрабандою тютюну через західний кордон особливо України. Щось мені про це ніяких реляцій переможних я не читав. А може вони це і зробили? Хоча навряд чи. Ми знаємо деякі демарші західних фірм, які відмовлялися працювати з українськими митниками, бо вони дуже великі хабарі стягують. Може це призведе просто до тупого збільшення хабарів, там, в тому числі на тій же митниці. Я не знаю. Хотілося б вірити, що все-таки український бюджет буде під час війни наповнюватись яскравіше, скажімо так.
Ну, що дійсно виглядає, скажімо так, правильно, і однозначно це потрібно було робити ще раніше, це підвищення військового збору, і 5% ще є це достатньо питання. Я тут про інше подумав. Ми колись вже згадували... До речі, так, до речі, ти правий. Якраз військовий збір – це той податок, від якого ну, важко відкрутитися, ну, якщо ти реально людина, яка живе в всій країні, приймаєшся проблемами і бідою цієї країни, якою є війна, і розумієш, що якщо не збільшувати військовий податок, то армії, ну, армія тебе не буде захищати. Пане Ігор, ще одна важлива тема, яку я хотів би підняти з вами, це оподаткування мігрантів. Позаяк, в Америці люди живуть і вони платять податки, так? І ті люди виїхали з України, дехто виїхав роками раніше, дехто нещодавно виїхав, обмежують консульські послуги, кажуть, що ці люди є зрадниками. То чому би не зробити такий сценарій, щоб ці люди також могли ефективно брати участь у боротьбі ось цій, яка зараз триває між Україною та Росією? Чому, власне, не ввести такий так званий податок? Ну, можливо, навіть не податком це назвати. Коли людина приходить в консульство за якимись послугами, то їй не забороняти, від неї не відмовлятися, а просто ввести податок. От 5% від свого річного заробітку, або 10, або 20, залежно від того, як вирішить держава. Як вам ця ідея? Чи вона вам імпонує, чи думаєте, що це може бути таке реальністю? Мабуть, є країни, які би це сприйняли нормально, країни, де десятиліттями чи століттями вкорінено розуміння, що якщо держава піднімає податки, то це значить без цього не обійтися. І по-друге, ці податки будуть адмініструватися, тобто використовуватися без корупційної складової. Я не вірю, що в Україні це можливо, тому що є маса питань. Наприклад, такі питання. Люди, які виїхали, умовно кажучи, до 2014 року, які працюють, виїхали, ну, щоб просто жити в Америці і заробляти там, в пошуках щастя, в пошуках цікавого життя, цікавих якихось нових вражень. Це одна категорія людей. Є категорія людей, які втікали від війни, від бойових дій. Там, мовно кажучи, громадяни, які жили в Лисичанську, в Авдіївці, в Бахмуті, в Херсоні навіть, які щодня обстрілюються, там, в тих територіях, на тих прифронтових територіях, з яких було відселення, Маріуполь, наприклад, чи там Мелітополь, взагалі тимчасово окуповані території. Ну, як з цих людей брати податок? З цих людей можна просити сплачувати на допомогу кошти, але ці люди, ми з тобою знаємо, я ж бував в Америці, саме з цією метою, вони донатять, хто скільки може, плюс-мінус, звичайно, є ті, хто не донатить. Ну так, вони, але це не система. Загалом люди не підтримують система. Україну. Відповідно, ну, це не може бути одна і та ж сама категорія людей. Хтось з Маріуполя, хто приїхав і ще не влаштувався з різних причин, і хтось з там умовного не знаю, чого, Тернополя, який просто поїхав, ну, тому що хоче працювати за кордоном. Це ж різні категорії осіб. Дати людям 2 роки на адаптацію. Просвітницькі бесіди про те, що давайте будемо допомагати Україні. Шановна діаспора, ті люди, які сидять за кордоном зараз, сидять, ну, це грубо сказано, які зараз мешкають, які працюють за кордоном. Я не знаю. Якщо ти хочеш натякнути, що треба ввести податок для людей, які хочуть виїхати, да? Зараз багато людей, я підумав, молодих хлопців призовного віку тікають з країни, чи тікали раніше масово, і у них там, ну, з них брали 10-15 тисяч доларів, євро, для того, щоб перевезти через кордон, мається на увазі, щоб це зробити офіційно, ну, не знаю. Це, до речі, я не про це, я про те, що... Історія. Невідомо, яка там ціна повинна бути, але ця історія мені зрозуміліша, тому що тоді йде мова про певну категорію людей. Звичайно, якщо всі раптом знайдуть кошти і заплатять, то армії не буде, і цього не може бути в принципі, але ну, отаке. Отаке. І все одно це не уникає того моменту, що будуть тікати люди, які не захочуть платити. Просто так, я пересічу в лісі. Так, знаєте, думки вслух, але все ж таки, мені здається, ця ідея має право на життя. І тут я говорив саме про тих, хто вже виїхав. Не відразу, звичайно. Можливо, дати людям 2 роки, рік-два роки часу на те, щоб вони адаптувалися, але після того не забороняти їм консульські послуги, не відрікатися від них, ніби що вони є не свої, а вони є зрадники. А дати їм... Дивись, консульські послуги тут взагалі поза питанням. Тут історія якраз зовсім про інше. Консульські послуги не можуть не надаватися громадянам України. Це просто, так би мовити, альфа і омега.
Єдине, що Україна може спитати людину, коли вона пересікла територію цієї країни. І чому пересікла? Є люди, які переїхали абсолютно офіційно, не хочуть повертатися. Є люди, які втекли, це інша категорія людей. Є люди, повторюю, які виїхали там до повномасштабного вторгнення, коли не було заборонено виїзд. І не потрібно було чоловікам призовного віку залишатися. Але це не означає, що не треба робити консульських послуг, тому що ну, тоді громадяни України покладуть паспорти і стануть громадянами іншої країни. Це, на мій погляд, набагато гірша історія, ніж мати за кордоном декілька мільйонів людей, частина з яких нелегально виїхали. Але більш логічно дуже, звучить. Дуже тонке. Ми країна, яка не може собі дозволити втратити там десяток тисяч людей просто. Ну не можемо. Ми там не Данія, умовно кажучи, да? У Данії величезні податки, прекрасний рівень життя, країна, яка постійно займає перше місце в рейтингу країн без корупції. Я думаю, для них це питання не стоїть. Я думаю, їх теж розкидано по світу, але сказати, що у Данії є якісь проблеми з тим, щоб люди, які жили в ній, платили високі податки чи тікали з неї, я такого цього не чув. Але під час Другої світової війни з Німеччини тікали люди. Але знову ж таки, мені здається, що... Вони допомагали втікти там в Австрію спочатку чи в Швейцарію для того, щоб вони зберегли себе, ну, які просто не хотіли жити при фашизмі, да? І боялися війни і мобілізації. Це не про консульські послуги. Я просто хочу сказати, пане Ігор, що я як мігрант, я все ж таки хочу сказати, що, напевно, більш справедливіше і логічніше буде, якщо ввести, придумати метод, як це зробити, податок для тих, хто перебуває поза межами країни, щоб вони системно допомагали чи через консульство, чи через якісь інші установи державі, сплачуючи певний відсоток від свого заробітку на тій чи іншій території, ніж брати ці кошти з тих, хто в Україні і так в цій системі координат, Окей, ну, може, ти правий, слушна думка. Треба ввести добровільний військовий податок для українців, які перебувають за кордоном. На цьому і завершимо. Я думаю, ця думка має право на життя. Ми її продовжимо обговорювати за людьми, які, можливо, можуть це впровадити, позаяк. А користь від цього буде тільки для України, а відтак і для Збройних сил України. Пане Ігор, дякую вам за сьогоднішнє включення, за коментарі. Дякую за запрошення. Гарного американським українцям дня. Слава Україні! Героям слава, дякую. Радіо UA Chicago.